Мої вітання всім, з вами Акерман Таня, і в цьому відео я хочу нагадати вам, як же шукати інформацію потрібну на Зоряному каналі, ну і в принципі на будь-якому каналі моєму, як ви можете зорієнтуватися і як знайти необхідний для себе контент. Ну якщо говорити конкретно про Зоряний прорив, то у нас тут є кнопка «Подробиці». Якщо ми на неї натиснемо, ви потрапите ось до такого повідомлення. Тут можна натиснути на відео, тут моє привітання давнішнє, ще квітневе для нових підписників. Тут в коментарях можна залишити інформацію про себе, залишити посилання на свій інстаграм. Якщо ви натиснете на мої послуги, ви потрапите на канал із моїми послугами, із моїми продуктами, які доступні для користування. Так, також тут є посиланнячко, це все, що синє, це є посилання. Швидкий корисний пошук інформації на каналі. Ви натискаєте і потрапляєте ось у цей швидкий пошук. Все це синеньке, це є посилання. Ви натискаєте, наприклад, пошук за хештегами на каналі. І ви потрапите до добірочки, до рубрики отакої, де є хештеги. І ви, натиснувши на хештег, наприклад, планування, у вас висвітяться всі публікації на каналі з хештегом планування. Ви натискаєте ось тут «Показати в чаті», тому що так зручніше шукати. І далі ви гортаєте ось ці стрілочки вгору вниз. А ось тут у вас висвічується, скільки всього таких публікацій про планування на даному каналі. Отже, гортаємо стрілочками. І у нас з'являються публікації, ось вони затягнуті, хештег синім. Планування. І ось так ви можете собі прогортати і знайти потрібні публікації. Це стосується пошуку хештегів, на будь-яке слово можна натиснути. Якщо ми натиснемо ось, наприклад, замітки мережевика, далі показати в чаті, у нас 63 результати, і ми гортаємо ось ці стрілочки знову ж таки. І нам висвічуються для мережевиків готові дописи, матеріали, які мережевики можуть використовувати у своєму бізнесі. Так, йдемо далі. Значить, ми побачили з вами, що є кнопка «Подробиці», на яку ви можете натиснути. І є також кнопочка «Користь» ось тут. Коли ви натискаєте на «Користь», з'являється ось така корисна добірочка посилань. Далі. На каналі, наприклад, ось в цій останній публікації я написала, що за хештегом «Відеоінструкція» на каналі багато корисного. Ви можете прямо тут натиснути на ось цей хештег «Відеоінструкція». І знову ж таки, подивіться, тут висвітилося 139 результатів. Ви натискаєте «Показати в чаті». І починаєте гортати ось ці стрілочки тут. І у вас висвічуються всі публікації під хештегом «Відеоінструкція». Таких публікацій тут є дуже багато корисних матеріалів, корисних відеоінструкцій, з допомогою яких ви можете здобути багато нових корисних для себе знань. Так, йдемо далі. Як ще можна шукати інформацію на каналі? Ми з вами можемо натиснути на ось ці три крапочки вгорі. Далі тут є лупа пошук, ми натискаємо. І ось в цьому рядочку вводимо, наприклад, слово. Ви, наприклад, шукаєте інформацію про страх. Ми друкуємо ось тут страх. І далі ви натискаєте ось цю лупу у себе в друкарській стрічці своїй оцій. Натискаємо лупу. І подивіться, у вас висвітилося 165 публікацій, ви знову гортаєте стрілочки. І у вас будуть висвічуватися всі публікації, в яких зустрічається слово «страх».
абсолютно всі публікації. І ви ось так можете знайти необхідний собі матеріал за ключовим словом, яке вас цікавить. Ми можемо також додати сюди хештег, і тоді натискаємо лупу, і ось за хештегом страх тут буде лише 9 публікацій. Може і менше, тому що вони повторюються там. А ось за ключовим словом, без хештегу, ви можете знайти набагато більше контенту. Давайте спробуємо інше слово, наприклад, щастя. Написали слово щастя, лупа, і у нас 344 публікації під словом щастя. Ми гортаємо, і ось таким чином знаходимо необхідний для себе контент. Так, як ще? Ну, ось так ви можете швидко знайти необхідні матеріали для своєї роботи. На каналі публікуються ідеї для контенту. Вони публікуються під хештегом ідеї. Ви можете натиснути на ідеї. І ось тут у нас вже 51 результат. Ми можемо гортати ідеї для контенту для різних ніж. Здорове харчування, нумеролог, йога, ідеї для підпису. Так, є універсальні ідеї, є оздоровлення, різноманітні ніші, день народження, перукар, ідеї про сенс життя. Тобто матеріалу досить багато, головне вміти його правильно знаходити на каналі. Якщо виникають питання, що ви не можете знайти, наприклад, якийсь контент, ви завжди можете звернутися в коментарях, написати, і я допоможу вам знайти потрібну інформацію. Так, у нас є також рубрики на каналі з фотофонами. Рубрика «Фотофони». Бачите, тут більше 2000 різних фотофонів можна знайти за різними нішами. Також у нас є рубрика «Відеофони» в коментарях. Відеофони зібрані. Є також рубрика «Стікери». Я сюди вже не наповнюю, тут 2500 стікерів. Вже я їх сюди не додаю, а додаю в стрічку каналу. Але вони тут є. І є матеріали до різних ніж. Безкоштовні зібрані матеріали. Рада бути для вас корисною.